скажу вам зараз одну таку думку для того, щоб ви замислилися. Я сів і порахував, скільки я ще буду активним і скільки я зможу збудувати будинків, скільки запроєктувати. Мене це вразило. Ну, наприклад, мені вже 52 рік, тобто ну, ще років 9, там, 10, не знаю, я буду більш-менш активним. А далі все, далі буде дуже важко психологічно, фізично. Тобто навіть зараз я можу порахувати, що я ще збудую 20-30 будинків, скільки я зможу заробити орієнтовно грошей за цей час. З Галиною ми зможемо запроєктувати десь біля 100 будинків і все. Більше ми працювати навряд чи зможемо, тому що вік, він візьме своє. Нам вже важко конкурувати з молодими, більш енергійними колегами, так скажемо. І коли до вас приходить таке розуміння, ви починаєте обирати, з ким ви хочете працювати, а кому ви хочете віддати свою частку життя, чиє життя ви хочете зробити краще. І ви починаєте підписувати договори з тими, кого поважаєте, кому дійсно ви хочете допомогти, щоб про вас залишилась добра пам'ять. Думайте над цим. Життя чудове.